Доброго вечора. Це програма «Без емоцій». Я автор та ведучий Святослав Вишинський. Більшість сприймають політику як мистецтво панування, захопити владу та утримати її. Але справжні управлінці розуміють політику як мистецтво змін і втілення замислів. Таким управлінцем я бачу голову Чернівецької обласної державної адміністрації, з яким я не завжди погоджуюся, але якого я дуже поважаю і маю честь розмовляти сьогодні. Доброго вечора. Вітаю, добрий вечір. Сергій Дмитрович, рік тому, коли президент призначав вас на посаду, ви раніше не були з ним особисто знайомі. Значить, хтось вас на цю посаду порекомендував. Це могли бути політики, радники, посольства. І це був хтось дуже переконливий. Ви можете розкрити, хто саме? Я думаю, що це дійсно були люди, до яких президент дослухався. І очевидно, що він проводив велику кількість особистих зустрічей, співбесід із кандидатами. Я особисто, перебуваючи в Офісі президента, бачив таку велику кількість людей, які з усіх регіонів України тоді запрошувалися для того, щоб познайомитися. І в результаті такого персонального діалогу президент робив свої висновки і рішення, чи він може з цією людиною спробувати чи ні. І коли я опинився в нього в кабінеті, то мені здається, що ми порозумілися. Тим не менше, я думаю, це був хтось із ваших знайомих, з вашого оточення. Хіба ніяким чином вам це не натякали? Мені пролунав дзвінок, жіночий голос із Офісу президента запросив на розмову і зустріч з президентом. І я погодився, наступного дня зранку я був у президента. Тобто все було абсолютно офіційно? Було офіційно і було несподівано, було неочікувано. Хоча мушу зізнатися, що дуже багато людей з мого оточення, знайомих, політиків і депутатів, діючих, а також такі, які знову зараз обрані і мають шанси керувати містом, вони, очевидно, тоді жартома, ну цілу осінь підбурювали мене, жартуючи, і питали, коли ти вже нарешті станеш губернатором? Ну, тим не менше, посадовець вашого рангу має певні обмеження у своїй публічній діяльності. Ви змушені солідаризуватися і ретранслювати, публічно підтримувати позицію влади, уряду і президента України. І це, напевно, суттєво обмежує вашу індивідуальну свободу висловлювання. Вам особисто її не бракує сьогодні? Ні, мені не бракує, тому що я відчуваю, що я вільний у своїх судженнях. І, безперечно, я зобов'язаний і роблю це усвідомлено. Представляю політику уряду і президента у своїй роботі і дозволяю собі ті судження, які я відчуваю, необхідні в даний момент і в цьому контексті. Ну, тим не менше, за вашими словами, Володимир Зеленський ставив перед вашим призначенням, перед вами умову, наявність власної команди. І от, судячи з моїх зовнішніх спостережень, у вас цієї команди не було. Ви формували її на ходу, дослухаючись до поради різних людей. Я думаю, Продана, Козака, Дрогановського, Ключука, їхні імена називалися в кулуарах. От врахування їхніх рекомендацій не зробило вас залежним у вашій роботі? Хотів би відкоригувати дещо ваше враження і сказати, що президент України спитав мене на співбесіді, а чи є в мене команда, з якою я буду спроможний виконати цю роботу. І моя відповідь була абсолютно відвертою. Я сказав, що в мене є лише та команда, яка була мені потрібна до того і для тих завдань, які я до того виконував. І я, очевидно, припустився такої самовпевненості, десь запевнивши президента, що думаю, що в мене є репутація, яка дозволить мені сформувати дієву команду. І президент відповів, ну добре, спробуємо. Хочу зазначити, що перелічені прізвища, які ви зараз зачитали, вони не формували для мене мою команду, оскільки я є мешканцем, громадянином Чернівців, Буковини, який тут укорінений, знає дуже багатьох людей, доводилося співпрацювати в різних проєктах до того, і більшість цих людей я відбирав саме за їхніми характеристиками спроможності виконувати такі високі завдання. Я був з ними знайомий, запрошував їх, і дякую, що вони згодилися і опинилися зі мною в такий складний час у такій ефективній команді. Ну, я не кажу, що ці названі нами особи, якимось чином вибирали для вас кандидатури, вони вам їх рекомендували. Наприклад, ваша заступниця Наталія Гусак у нашому попередньому інтерв'ю визнала, що на посаду її вам порадив Роман Кличук. Я думаю, що, наприклад, Богдана Ковалюка вам порадив Василь Продан. І тому хотів би запитати, а хто вам радив на посаду заступника голови обласної державної адміністрації Олексія Поповича? Тому що я знаю, що ви розглядали його як кандидата на цей пост, але згодом свій намір переглянули.
Насправді, дозвольте знову ж таки уточнити, я стверджую, наполягаю саме на моїй версії, що Наталю Гусак запросив я, це була моя ідея, оскільки я з нею познайомився в форматі нашої спільної роботи у проєкті, який стосувався інтегрованого плану розвитку міста Чернівців. Той план, який в контексті зараз виборів міського голови часто згадується і в коментарях, і в публікаціях, це розвиток міста Чернівців до 2030 року. І саме там я для себе відкрив експерта Наталю Гусак, і я її дуже хотів запросити до своєї команди. Коли спілкувався з Романом Клічуком у листопаді, так, уже після того, як Кабмін мене погодив, і я спитав його думку, як він вважає, чи правильний це такий буде вибір. Тому ініціатива була моя, запрошення моє, а те, що її схвалили інші люди і підтримав також Роман Клічук, це лише позитивно. Я можу сказати, що він виконав посередницьку функцію? Ні. Тобто те, що він міг її поінформувати, сказати, розповісти про нашу бесіду, могло таке трапитися. Але нам не потрібно було такого посередника, оскільки ми були знайомі завдяки Марії Порчук і оцій команді, яка працювала у проєкті над інтегрованим планом розвитку міста. Стосовно Олексія Поповича, я також з ним знайомий і запрошую його долучитися до нашої команди. Наразі ми знайшли формат співпраці в той спосіб, що він є моїм радником. За вашими словами, ви призначили одного зі своїх заступників за, напевно, як можна сказати, поданням керівника осередку «Слуги народу» Віталія Дрогановського. Кого ви маєте на увазі? Саме так, я про це говорив і хочу дійсно ще раз наголосити, що ми були відкриті як команда обласної державної адміністрації з партією «Слуга народу» обласним осередком, і вони консолідовано разом у співпраці з народними депутатами від нашої області запропонували Олексія Бойка. Тим не менше, ваші стосунки з Віталієм Дрогановським і взагалі з буковинськими нардепами від «Слуги народу», яких пов'язують з групою впливу Іллі Павлюка, раніше були відверто ворожі. На вас писали офіційні доноси, на вас замовляли компромат і робили це, підкреслю, абсолютно відкрито. Чи можна сказати, що ці стосунки нормалізувалися сьогодні? Так, я вважаю, що ми можемо сказати, що той період, він перегорнутий, залишився в минулому, і, очевидно, мої дії, вони засвідчили готовність до конструктивної співпраці і жодного поборювання ані народних депутатів, ані Віталія Дрогановського, ані партії «Слуга народу» за цей рік на посаді з мого боку не було. І я вважаю, що сьогодні у нас дієва конструктивна співпраця. Тому що ані народні депутати без обласної державної адміністрації, ані обласна державна адміністрація без народних депутатів у повному об'ємі не змогли би виконати ті зобов'язання перед людьми, які ми взяли на себе. Відповідно до цього, ви, напевно, не прогнозуєте ніяких політичних конфліктів між структурою обласної державної адміністрації і Чернівецькою обласною радою нового скликання, де більшість, я так думаю, буде формуватися саме «Слугою народу». Я би дуже цього хотів, щоб більшість у обласній раді, щойно обраній, спромоглася сформувати партія «Слуга народу», оскільки вона набрала найбільшу кількість голосів, буде представлена найбільшою кількістю депутатів. І я дуже бажаю партії «Слузі народу», щоб саме вона сформувала цю більшість. Але за рік на посаді я навчився, що тільки у діалозі, тільки коли ми одне одного будемо чути і у співпраці можна буде розвивати Буковину. Тому я гарантую, що обласна державна адміністрація буде надійним партнером новообраній обласній раді. Мене дуже тішить той факт, що обласна рада зараз має значно молодший середній вік і високий освітній ценз. Я думаю, це добра запорука успішній співпраці. Однак говорять, що на посаду голови Чернівецької обласної ради ви підтримуєте кандидатуру Володимира Жаровського, який балотувався від «Слуги народу». Ви з ним знайомі ще, я думаю, з часів секретарства Віталія Михайлішина, коли він був депутатом Чернівецької міської ради, а ви радником міського голови. Ця інформація про те, що ви підтримуєте кандидатуру Жаровського, вона відповідає дійсності? Я хочу зробити офіційну і публічну заяву, що я всіма силами підтримую кандидата, який буде висунутий від партії «Слуга народу». І вважаю це правильним, тому максимальна підтримка
кандидатом, кандидатові, який буде від «Слуги народу» балотуватися на цю посаду. Обирати його повинні і будуть депутати у сесійній залі. Я готовий працювати з усіма, адже успіх виключно у взаємодії. Стосовно наших стосунків із Володимиром Ярославовичем Жаровським, то хочу сказати, що вони вже 30-літні. Ми з ним знайомі з 1989 року, коли я став студентом історичного факультету, а він до того вже там навчався. Тому ми ходили одними коридорами і пройшли ту саму школу у тих самих вчителів і викладачів. Я правильно розумію, що ви один одному довіряєте? Ми один одному довіряємо, і я вважаю, що це найцінніший скарб, який люди, особливо політики, можуть мати, особливо на початку роботи, і завдання зберегти цю довіру. Це правда, що ваш заступник, якого ми сьогодні згадали, Олексій Бойко, який обраний депутатом від аграрної партії, претендує на пост заступника голови Чернівецької обласної ради, і ви таким чином можете зберегти вплив на депутатський корпус? Ми живемо з вами у дуже маленькому інформаційному середовищі, і воно дуже насичене зараз, і розмова у нас відверта, як завжди. Хочу більше сказати і підвищити цю планку, що експертне середовище прогнозує навіть, що Олексій Бойко може розглядатися кандидатом на голову обласної ради, і ніби його збирається висунути на цю посаду аграрна партія. Ну, це б дещо суперечило вашому підходу про те, що більшість має формуватися навколо «Слуги народу», а саме «Слуга так. народу» є переможцем. Саме так, я саме так це бачу, але кожна політична сила і партія, очевидно, хоче для себе вибороти якнайбільше. І амбіції аграрної партії, яка має 7 депутатів в обласній раді, вони є настільки великими, що вони навіть мріють про свого голову. Тому можна зрозуміти цю амбіцію, але сподіваюся, що все ж таки «Слуга народу» укріпить свій успіх. А ви схвалюєте цю амбіцію Олексія Бойка? Все-таки він ваш заступник? Олексій Бойко є моїм заступником, є членом нашої команди, і своїми діями поки що він не дав мені жодної підстави засумніватися у командній грі. І мені особисто Олексій Сергійович розповідав, що він не ініціює, він не збирається сам висувати свою кандидатуру, але не може гарантувати, що цього не зроблять колеги по партії. Днями президент України звільнив багатьох губернаторів, роботою яких був незадоволений, зокрема губернатора Хмельницької сусідньої області. А ви задоволені роботою голів районних державних адміністрацій? І хто після них, після укрупнення районів, збереже свої посади? Я думаю, що Володимир Зеленський, президент України, має настільки масштабне розуміння всіх процесів в усіх регіонах, що заміна голів обласних державних адміністрацій не завжди прямо залежна від якості їхньої роботи. Ми ж з вами усвідомлюємо, що це є посади, в тому числі політичні. І кожен голова обласної державної адміністрації, я знаю їх особисто, докладав максимум зусиль. Але є особливості регіонального політикуму. І я вважаю, що ми повинні робити свою роботу найкраще, і так само переконаний, що голови районних державних адміністрацій Чернівецької області докладали зусиль, щоб виконати всі свої зобов'язання. Не всі з цим впоралися. Серед 11 голів райдержадміністрацій, які були призначені за моїм поданням президентом України, є відверті аутсайдери, є яскраві лідери, яких я страшенно поважаю, і розчарований кількома, які, на жаль, так і не спромоглися включитися в роботу на 100%. Але ви правильно натякаєте на те, що наступні прізвища наступних голів РДА також можуть бути політичними? Звичайно, і рішення будуть прийматися всіма учасниками політичного життя, і продовжуючи процесу відповідальності. Думку, продовжуючи вашу думку, їхнє призначення не завжди може залежати від ефективності їхньої роботи. Але ми будемо вибирати найкращих з-поміж тих, які будуть мати таку амбіцію.
Коли йшлося про перенесення районного центру під час блокади Хотина, ви проявили таку помітну жорсткість і послідовність, ви не піддалися вимогам протестуючих, і було помітно, що на ці події той чи інший спосіб реагувала поліція. Але ви не проявили такої жорсткості в питаннях приєднання Чорнівські до Чернівців, і поліція на блокаду сміттєзвалища обласного центру не реагувала взагалі. Чим відрізняються ці дві ситуації? Ці дві ситуації відрізняються тим, що Чорнівський сільський голова був більш відкритий, адекватний і спроможний до діалогу з нами. На відміну від активістів і організаторів, щонайменше тих, які себе проявили, які були відомі, а не тих ляльководів, які за ними стояли, у Хотинському випадку. Перш ніж перекривати дорогу, що давало мені сили у такій позиції, це те, що я вів діалог із представниками Хотинської громади, депутатом від Хотинщини обласної ради, і мені здалося, що ми абсолютно порозумілися. Я спробував їм довести те, що це є компетенції повноваження Верховної Ради, народних депутатів, і обласна державна адміністрація не є безпосереднім учасником цього процесу. Вони цього не почули. Тому пан Бота, як голова Чорнівської сільської ради, він був значно відкритіший, і ми постійно перебували з ним в контакті. Як реагувала поліція, це вже питання до досвіду, спроможності відразу або трошки пізніше заспокоїти цей конфлікт. Тим не менше, в нещодавному інтерв'ю ви заявили, що неспроможні громади будуть ліквідовані протягом 1-2 років. Чи можливо, відповідно, примусове від'єднання Чорнівки від обласного центру? Йдеться не про ліквідацію неспроможних громад. Хочу наголосити на тому, що всі громади отримали експертне заключення і мають оцінку власної спроможності. Жодна громада Чернівецької області не є неспроможною, має достатньо ресурсу для розвитку. Тепер це залежить від людей. Якщо управлінські рішення і самі люди не будуть бажати активно розвивати свою громаду, то вона буде об'єднана із сусідньою більш спроможною. Тобто ми не говоримо про ліквідацію, ми просто говоримо про те, що управлінські функції будуть делеговані більш спроможній команді, і вони будуть укрупнюватися. Стосовно Чорнівки, то я думаю, що такий варіант не буде розглядатися, оскільки вона вже є де-факто і де-юре частиною великого міста, столиці Буковини, і депутати, і ресурс, який наявний в місті Чернівці, буде спроможний достатньо врахувати інтереси і потреби мешканців цього периферійного району міста. Вам, думаю, краще, ніж кому-небудь іншому, відомо, що губернатор за своєю посадою завжди в Україні був корупційним арбітром у регіоні. Ви в цій системі нове обличчя, ви стверджуєте, що вам жодного разу не пропонували хабаря. Благо, у вас непогана зарплата, за вашими словами, вона складає 47 тисяч гривень. Але, як відомо, заробітна плата – це лише, зазвичай, верхівка айсберга. Відповідно, хотів запитати, ви отримуєте доплати, премії, матеріальну допомогу, так як це роблять інші посадовці? Хочу сказати, що Володимир Зеленський відразу оголосив після обрання його президентом України нульову толерантність до будь-яких корупційних проявів. І не може голова обласної державної адміністрації сповідувати іншу політику, окрім такої же принципової позиції. Чому була піднята зарплата всім головам обласних державних адміністрацій урядом України на початку 2020 року? Для того, щоб відсікти потребу у цих преміях, доплатах, надбавках, для того, щоб відтягувати, і кожен міг би там варіювати і на власний розсуд формувати собі розмір заробітної плати. Тобто вона є однакова для всіх голів ОДА. Щоправда, є якесь невеличке там донарахування за роботу з таємними документами, там допуск за науковий ступінь? Думаю, ні. Допуск до державної таємниці, тобто якийсь невеличкий відсоток, але він стосується абсолютно всіх, і тут жодного вільного поля для фантазії голів ОДА не існує. Я підійду до цього питання з іншого боку. Я помітив, що вашу діяльність дуже прихильно висвітлює інформаційна агенція BookNews. Я 20 років знайомий з редактором цього видання. Він зазвичай не працює безкоштовно. Появи будь-яких політичних піар-матеріалів свідчить про те, що за них платять. Це робите ви чи ваше оточення? Якщо це справді так, то з яких джерел фінансується ця робота?
дозвольте, будь ласка, людям залишити ще все ж таки у такому брутальному, жорстокому світі і якийсь відсоток шляхетності, людських чеснот, переконань і свободи бути тим і з тими, хто тобі імпонує або до вподоби. Редакційна політика Book News і головного редактора, я думаю, якраз вона належить до цих моментів, коли він має право і може собі дозволити бути відвертим у своїх оцінках. Тобто, ще раз наголошуємо, ані я, ані хтось інший з моєї команди цьому інформаційному ресурсу жодних фінансових доплат, сприяння не здійснював і не здійснює. Перші місяці вашої роботи супроводжувалися низкою публічних скандалів, зокрема, вашому заступнику Богдану Ковальнюку закидали коштовний ремонт у його кабінеті, вам закидали витрату 1,5 мільйона гривень на лізинг елітних службових автомобілів. Про це писали журналісти, про це говорили депутати, про це стверджували ваші колишні підлегли, але всі ці люди той чи інший спосіб пов'язані з такою відомою в Чернівцях особою, як Віктор Сітлер. Я правильно розумію, що всі ці історії – це є відлуння вашого особистого протистояння? Немає жодного особистого протистояння з паном Сідлером. Є лише просто принципова позиція, що будь-який службовець повинен відповідати високим професійним кваліфікаційним нормам. І я прийняв рішення за ті проступки управлінські, не фахові, і просто перемістив пана Сідлера, брата Ігора Сідлера, з посади директора обласного державного архіву, оскільки він підпорядковується особисто мені, я відповідаю за стан обласного державного архіву. Як результат, планомірна, спланована і дуже у часі видовжена, страшенна дискредитаційна кампанія інформаційна старшого брата. Тобто це все зрозуміло, читається, це просто помста і вигадані, видумані історії. Жодних 1,5 мільйона на автівки не було. Ті два автомобілі, які обслуговують обласну державну адміністрацію, і на яких я можу також пересуватися, вони всі 20-25-літні, споживають величезну кількість пального. І це були мої ініціативи за прикладом європейських країн, для чого нам постійно ремонтувати 25-літні автомобілі, які споживають по 20 літрів пального, якщо можна взяти в лізинг або орендувати і сплачувати за отримані послуги. Але це все було перекручено. На превеликий жаль, брехлива інформація, яка поширювалася такими інформаційними каналами. Богдан Ковалюк жодних дорогих ремонтів не робив. Він працює в кабінеті, в якому до того працював Михайло Павлюк. І перше, що він сказав, йому було дуже задушливо у порошному приміщенні, де роками ніхто навіть добре не струшував порохистих фіранок. Тому він попросив дозволу прибрати весь той мотлох разом з старими меблями і зробити просто санітарний ремонт. Знаєте, що ходили до нього на екскурсію депутати обласної ради і хотіли бачити цей дорогущий ремонт. Виявляється, нічого нема, тому що більш скромного кабінета, ніж у Богдана Ковалюка в обласній адміністрації, ви не знайдете. Та не менше, далеко не все безхмарно в обласній адміністрації, тому що влітку на хабарі затримали призначеного вами директора департаменту освіти Миколу Харатіна. Ви коментували публічно цю історію, але в кулуарах справжнім оператором корупційних схем в освіті, в області, називають вашу заступницю Ірину Ісипенко. Ви особисто задоволені її роботою? Я особисто задоволений роботою Ірини Ісипенко, дуже незадоволений, розчарований тим прикрим випадком, який стався довкола Миколи Харатіна. Якраз ми продемонстрували нульову толерантність до будь-яких корупційних проявів, і це буде стосуватися кожного, хто похитнеться, проявить людську слабкість або зухвалість в цей такий складний час користуватися якимись корупційними пропозиціями. Нікого у нашій команді з таких людей не буде. Ірина Ісипенко – професіонал, який все життя працює у сфері освіти, саме як управлінець, але яка прекрасно знає, що таке школа, оскільки вона має професійну підготовку, працювала вчителем, педагогом, і я її ціную. Звичайно, що коли ти починаєш працювати з незнайомими людьми, проходять місяці, поки ми притерлися, скажімо так, і взагалі вся наша команда відчуває тепер зовсім інший дух, ніж на початку.
Однак ви дуже прямо заявляли, що причиною всіх довгобудів Чернівецької області були, ну, скажімо так, корупційні схеми. Серед найвідоміших – це пренатальний центр, який ви успішно добудували цього року. Чому за затримки введення в дію пренатального центру ніхто не поніс ніяку відповідальність? Я не маю на увазі кримінальну, тому що це питання до прокуратури або поліції, а в тому числі про кадрову, адміністративну. Я знаю, що дуже багато було чуток влітку про імовірну скору відставку начальника управління капітального будівництва Олександра Пуршаги, який роками не міг завершити цей об'єкт, але ви його так і не звільнили. Управлінські кадрові рішення будуть прийматися постійно, в тому числі і що стосується управління капітального будівництва. І, звичайно, є логіка будь-яких рішень, якщо на тому етапі треба було команду зберегти, щоб не завалити повністю роботу, то тепер ми можемо більш сміливіше присвятити увагу цим питанням і підсилити роботу в цьому напрямку. Я переконаний і знаю, і це абсолютно відома істина, що будь-яка проблема, будь-які перешкоди мають ім'я і прізвище. І треба просто їх чітко ідентифікувати і попросити не заважати. Неспроможність реалізовувати інфраструктурні будівельні проекти, вона мене страшенно дратує, і я хочу поділитися з вами такою інформацією. Це виходить до абсурду. Ви можете собі збагнути, що проектна кошторисна документація, коли починають будувати якийсь об'єкт охорони здоров'я, освітньої сфери, там забувають часом запроектувати опалення. Або забувають, ви знаєте, ми забули запроектувати водовідведення. Елементарні речі забуваються, потім вони чітко, дуже гарно використовується як інструмент і привід для збільшення кошторисної вартості. Тому цьому ми покладемо край. І я гарантую всім мешканцям Чернівецької області, з 2021 року там не буде жодного успадкованого об'єкту. Ми їх тепер успадкували і завершили у 2020 році, а покажемо, як можна впродовж одного року все запланувати, нічого не забути і гарантувати якість. Я все-таки правильно зрозумів, що те, що ви говорите, підсилити управління капітального будівництва може означати, як звільнити його діючого керівника? Це може бути, і це стосується будь-якого керівника. Так само люди, які спроможні з нами йти в темп, вони залишаються в команді. Ті, які з тих або інших причин не вміють або не знають, або відверто саботують, то вони будуть мати можливість надихнутися в інших сферах діяльності. Я також чув, що ви маєте дуже багато питань до директора департаменту охорони здоров'я Олега Чорного. Те, що він нещодавно здобув мандат депутата Чернівецької обласної ради і, очевидно, увійде у провладну більшість. Гарантує йому збереження посади? Зовсім ні. Перед тим, як пан Олег Чорний наважився піти на вибори, у нас була з ним бесіда і у нас була чітка домовленість. Я сказав йому, до тих пір, поки ви за моєю спиною, я відповідаю за вас. Ви команда Осадчука. Ну, коли ви хочете спитати виборців, чи вони конкретно і персонально довіряють вам, у разі програшу ви просто змушені будете піти, тому що ви отримуєте оцінку від виборця. Якщо ж ви переможете, ви залишаєтеся на посаді, але також за умови, що ви стаєте справжнім ефективним управлінцем. Це координатор, який зобов'язаний мати прямий щоденний діалог робочий, координувати роботу всіх закладів охорони здоров'я Чернівецької області. Є певні нарікання, що він надто м'який, він не надто жорсткий, він не надто по старому, так олдскульному радянському методу управляє, а певні головні лікарі вже десятками років працюють, і вони звикли до іншого стилю. Тому йому треба зорієнтуватися і в цих умовах дійсно стати потужним менеджером. Ви є прихильником диктаторських методів управління? Я є прихильником відвертих, чесних взаємовідносин, де я до кожного маю достатньо довіри до тих пір, поки він мене не підвів. Як тільки хтось підводить або не виконує, це мене дуже дратує, і ми приймаємо однозначні висновки. Приступаючи до роботи, ви обіцяли максимальне сприяння бізнесу, створення нових робочих місць в області. Але по факту, через карантинні обмеження, які ви вводили, ви, бажаючи того чи ні, знищили тисячі робочих місць на Буковині. І якщо ви гуляєте містом, ви бачите, що на кожній четвертій, п'ятій вітрині в Чернівцях висить табличка про оренду. Це означає, що люди втратили роботу, підприємства збанкрутували. Ви відчуваєте свою особисту співвідповідальність за економічний крах регіону? Я думаю, що такі заяви і терміни, які ви вжили, знищили, вони не відповідають дійсності. Щастя Буковина полягає в тому, що все ж таки домінуюча частина нашого бізнесу перебуває в тіні.
І це рятівне коло, яке допомагало завжди буковинцям виживати у роки кризи. Чи 2008 року, чи 90-х років, а так само і зараз. І знаєте, мене найбільше дивує те, що там, де з'являються оголошення про оренду приміщень, коли ти запитуєш вартість, то там вартість взагалі не знижується. Тобто 15-20 доларів за метр квадратний. І це питання до власників приміщень. А де є відчуття солідарності і може трохи знизити, дозволити підприємцю перукарні, кав'ярні, все ж таки залишитися. Давайте не забувати те, що так само держава протягнула руку допомоги, були програми підтримки, якими скористалися тисячі буковинських підприємців, і до вересня місяця 128 мільйонів гривень отримали буковинські підприємці як компенсацію за ті збитки, які довелося понести в результаті карантинних обмежень. Ніхто свідомо не знищує бізнес, і навпаки, ми дуже будемо сприяти. В умовах карантинних обмежень залучити зовнішнього інвестора – це задача практично нереальна. Але хочу похвалитися тому, що нам вдалося все ж таки завершити довготривалий процес отримання дозвільних документів у різних міністерств у Києві інвестору із Угорщини, який незабаром відкриває у нас в області виробництво керамічної продукції і будуть створені 300 робочих місць. Він особисто дякував мені за те, що я, як голова обласної державної адміністрації, вболіваю, переживаю, і я усвідомлюю, що це найцінніше, що в нас є, підприємці, які спроможні створювати робочі місця. Ну, ви говорите, що слово знищення дуже гучне, але колишній заступник міністра економіки Павло Кухта нещодавно заявив, що державі вже не вистачає 10 мільярдів гривень на виплату зарплат, пенсій і стипендій. У листопаді загальний дефіцит бюджету складає більше 90 мільярдів гривень. Це, напевно, що ціна карантину. А керівник офісу реформ Михайло Саакашвілі нещодавно в інтерв'ю прямо сказав: «Ми з закритими очима йдемо у прірву». Це цитата. Ви розумієте, що ще один локдаун, який нам сьогодні прогнозують, він остаточно доб'є економіку і, відповідно, як наслідок, він може добити і нашу медицину? Він остаточно економіку не доб'є. Завдання глобальне і стратегічне, яке ми маємо всі перед собою, це вижити в умовах цієї пандемії, залишитися живими. Це є найбільша цінність. Будь-яка криза може означати і переосмислення, початок нового. Я думаю, що для чернівчан і буковинців також помаленьку наступає період, коли потрібно звільнятися від виключно ринково-базарної моделі ведення бізнесу. Калинівський ринок повинен відходити в минуле, і ми повинні модернізовувати наші сфери економіки. Тому чи це IT, чи креативна, чи торгівля у нових форматах, ми повинні переосмислити цей час, як би боляче зараз це не звучало. І переконаний, що так само ініціатива президента України із виплатою по 8 тисяч гривень кожному, хто зараз змушений на кілька тижнів закритися, може бути невеличкою психологічною дотацією і жестом довіри про те, що пам'ятаємо про кожного. А звідки ці 8 тисяч взяти, якщо немає грошей на виплату пенсії? Багато економістів про це говорять прямо, що ці обіцянки ніяким чином неможливо реально підтримати. Але я хотів спитати інше. У скрутну мить у березні місяці по допомогу в боротьбі з коронавірусом ви звернулися до великого бізнесу, до підприємців, яких ви зібрали у стінах обласної адміністрації. Серед них були різні одіозні особи, в тому числі. Але ви у них щось попросили допомогу. А що ви пообіцяли їм взамін? Насамперед хочу наголосити, що наша історія боротьби із коронавірусом – це історія взаємодії, солідарності, взаємодопомоги і взаємовиручки, яку наш народ і громадянське суспільство вже багато років поспіль демонструє, коли стається біда. І в цьому наша сила. Ідея запросити і звернутися до представників великого бізнесу по фінансову допомогу на тому етапі, вона виходила від президента України. Ви знаєте, що такі зустрічі, круглі столи відбувалися в офісі президента, і було прохання так само на регіональному рівні це зробити. На той час таку ініціативу взяв на себе Віталій Другановський як лідер партії «Слуга народу». Він особисто їх всіх запросив, він визначив те коло людей, і просто ми домовилися, він попросив дозволу, щоб така зустріч відбулася за круглим столом у приміщенні обласної державної адміністрації. На цю зустріч я також прийшов, щоб подякувати кожному, хто може і має бажання допомогти. Але взамін їм ніяких преференцій не обіцяли? Жодних, і формат
все ж таки був такий, що це є заклик до добровільних внесків, допомоги. І хочу сказати, що окрім людей, які були присутні тоді за столом, значно більша кількість підприємців долучилися, і кожен зробив свій посильний внесок. А хтось з запрошених відмовився? Були й такі, що багато обіцяли, але мало дали. Ви не можете назвати їхні прізвища? Ні. Альтернатива локдауну – це карантин вихідного дня, який є, на мою думку, адаптацією вашої ініціативи весняної про повне закриття магазинів у вихідні, яке призвело, як ми бачили, до паніки, до скупчення людей і до фінансових збитків торгівлі. Ви сьогодні готові визнати, що це рішення тоді було помилковим і незаконним? Я готовий визнати, що такі рішення, які ми приймали в рамках діючого законодавства, але також за власним відчуттям, вони принесли той ефект, що ми надто легковажно з відчуттям повної перемоги коронавірусної хвороби провели літо. Без карантинних обмежень навесні Чернівецька область не впоралася би із першою хвилею коронавірусної хвороби і інфекції. Тому розуміння природи і поширення цієї інфекції дозволяє кожному збагнути, що вона передається від людини до людини, і якщо ми обмежимо спілкування людей між собою, то ми і обмежимо, понизимо швидкість поширення цієї інфекції. Тому я вважаю, що карантинні обмеження весняного періоду були абсолютно доречними, включно із обмеженням контактів мешканців Чернівецької області із сусідніми областями. Але у розпал епідемії в області триває велике будівництво, яке ви як губернатор тут куруєте. Зводяться мости, школи, амбулаторії. Але, як нещодавно визнав екс-радник Офісу президента Ігор Урманський, кошти на будівництво взяті з коронавірусного фонду, які мали витратити на підтримку медицини, в принципі, це факт загальновідомий. При цьому більшість підрядів, за його словами, вигорують 6 компаній, наближених до Офісу президента і до Ігоря Коломойського. Наприклад, місто Маршинськах зараз будує компанія бізнес-партнера Коломойського Олександра Шевченка. Які, очевидно, що під час епідемії непогано заробляють. Ви, як губернатор області, де ситуація з коронавірусом виглядає критичною, ви вважаєте нормальними такі фінансові пріоритети влади? Я би хотів спитати вас і всіх буковинців, які рухаються у напрямку міста Снятин, далі на Коломию, Івано-Франківськ, на Буковель. Коли ви перетинаєте кордон сусідньої області, ваше відчуття яке? Очевидно, що всі кладуть в приклад якість доріг, збудовані там. І питання завжди було риторичне, коли такі дороги і така якість покрівлі з'явиться у нас. І те, що підрядник, який спромігся продемонструвати високу якість будівельних робіт дорожніх у Івано-Франківській області, тепер виграв тендер. І я наголошую, виграв тендер. Він здійснює роботи і в Чернівецькій області. Мене це тішить. І я за те, щоб такі інфраструктурні проекти здійснювали компанії, які вміють робити якісно і гарантують щонайменше десятиліття без ремонту. Але пріоритети – будівництво і медицина. Дивіться, не може бути якісна медицина, коли по поганих дорогах, на поганих машинах везуть хворого і не довозять. Тому якісна дорога, якісний медичний транспорт. Дозвольте все ж таки похвалитися. Це 25 нових швидких допомог. Чернівецька швидка допомога екстреної медицини зараз закупила. І це не просто автомобілі, а вони є мобільні реанімобілі, зафаршировані дуже потужним медичним обладнанням. І 85 машин для амбулаторії, для сільської медицини. Мені приємно дивитися, коли медики Буковини пересуваються на сучасних автомобілях по нових дорогах, а лікарні готові надавати якісну медичну допомогу. І з року в рік, я думаю, це буде ставати все краще і краще, тому що вони не тільки забезпечуються масками, не тільки ліками, а всі лікарні за 2020 рік отримали величезну кількість нового дороговартісного медичного обладнання. От з іншого боку, за даними обласної адміністрації, госпітальні бази області заповнені на 61% станом на 23 листопада. Три місяці тому вони були заповнені на 52%, відповідно з коливаннями в той чи інший бік, за три місяці приріст госпіталізованих всього 9%. При цьому загальна смертність на Буковині за перше півріччя знизилась на 7%, по Україні вона також знизилась. Відповідно, багатьох людей виникає питання, що це за епідемія століття, якщо смертність не тільки в Україні, але й в Європі знизилась в порівнянні з 2019 роком. Це дійсно загадка, і ви знаєте, коли до нас приїхав міністр охорони здоров'я Максим Степанов навесні, про це була також бесіда з лікарями в обласній лікарні, і про це
це розповідає, до прикладу, мені і Сергій Сторожук, головний лікар міської дитячої лікарні. Ви знаєте, каже він, якийсь феномен. Тобто люди не отримують планового медичного лікування, але менше помирають. Тобто тут питання не про летальність від коронавірусної хвороби, а те, що люди стали менше звертатися до лікарів, їх менше оперують, і вони помирають менше від інших хвороб. Тому не можна просто порівнювати дані і цифри, статистику смертності минулорічну із цьогорічною. Тому що летальність від коронавірусної хвороби у Чернівецькій області одна з найвищих в Україні. Ну, відповідно, запитаю вас про наступне. Якщо досвід Буковини у протидії ковіду передовий, і його будуть приймати інші регіони, чому епідемічна ситуація в області найгірша в Україні до сьогоднішнього дня? За 9 місяців вона мала по Україні в цілому вже якимось чином вирівнятися. Ну, не може бути, що в сусідній Івано-Франківській області або в мегаполісі Львові вірус якимось чином поводиться інакше. Вірус не поводиться інакше, вірус поводиться повсюди агресивно і кожного дня долає тисячі нових жертв. Єдине, що якість роботи лабораторного центру, як відлагодженого механізму, кількість людей, які охоплені тестуванням у Чернівецькій області з першого дня, з першого місяця були найкращими в Україні. По сьогоднішній день, після багатомільйонного Києва, Чернівецька область – друге місце в Україні за кількістю проведених тестувань. Це означає, наші вірусологи, інфекціоністи просто охоплюють більшу кількість людей і виявляють більшу кількість носіїв цієї інфекції. Хочу зазначити, що сьогодні Чернівецька область є серед областей, де найбільш контрольована ситуація епідеміологічна. Про це відзначає секретар РНБО Данілов. Про це вчора на нараді говорив прем'єр-міністр України. І сьогодні, я думаю, що тенденція зберігається в тому напрямку, що ми можемо вже за кілька місяців її досить стабілізувати. У нас є достатня кількість ліжок, у нас є достатня кількість ліжок із підведеною кисневою дотацією, і якщо цього буде потребувати ситуація, є інші медичні заклади, які можемо перепрофільовувати для потреб лікування COVID-19. Повертаючись до згаданого вами парадоксу, за перші 8 місяців 2020-го, відповідно до держданих Держстату, від серцево-судинних хвороб в Україні померли 256 тисяч осіб. Це у 100 разів більше, ніж від коронавірусу на той момент, в серпні 2020 року. От, як відомо, під час карантину у нас вже закрили обласний діагностичний центр, зупинили планові операції, як ви сьогодні відзначили, сердечники виглядали по телефону, я знаю, що їм навіть виписували ліки по телефону. І зараз, наскільки мені відомо, в лікарнях прийом пацієнтів також обмежують. Ви розумієте, що з таким підходом більше людей помре не від вірусу, а від карантину тільки пізніше, не зараз, як наслідок невчасних операцій, невчасних обстежень і невчасно наданої допомоги. Відповідно, ці смерті будуть відкладені, вони все рівно будуть. Будь-яка смерть є відкладеною, тому закликаю цінувати життя і радіти своєму життю щодня. Будь ласка, пам'ятайте, що смерть – це всього-навсього відкладений факт у біографії кожної людини. Ви забули такий термін, як ургентні випадки. Все, що має нагальну потребу, лікується, оперується і допомога надається. А оскільки весь світ і Україна в тому числі визнає, що інфекція є невідомою, вона мутує, змінюється штам, її так важко ідентифікувати. Тому вся увага зараз прикута, звичайно, щодо цієї пандемії. І цінність людського життя є найвищою для нас. Тому, якщо ми усвідомлюємо цю небезпеку, ми повинні активно її поборювати і протидіяти. Ви вважаєте дієвим захистом протидії маски, але, наприклад, у вересні я особисто бачив одного з ваших заступників у кафе не за столом, без маски. І я знаю, що ви також не завжди носите маску в приміщенні обласної адміністрації, хоча, мені здається, вимагаєте цього від своїх підлеглих. Більше того, в медичному середовищі є чутки, що ви перехворіли коронавірусом на ногах, не покидаючи роботи. Ці чутки мають під собою якусь реальну основу? Я був переконаний, що здоровий активний спосіб життя, заняття щоденно спортом мене якнайдовше захистить від цієї інфекції. І така впевненість в мене зберігалася до середини жовтня, коли мені, на жаль, не вдалося перенести цю інфекцію лише на ногах, а вдалося взяти, змушений був взяти також і лікарняний. Тепер я точно знаю, від чого я захищаю буковинців. Чому вашої відсутності ніхто не помітив? Тому що злагоджена робота команди,
І я дякую їм за те, що вони впоралися без моєї фізичної присутності. Ну, не секрет, напевно, що вас і ваших заступників ненавидить уся сфера послуг у Чернівцях і області. Але все-таки навіть під час весняного локдауну ви десь обідали, ви десь підстригали волосся, посадовець обласної адміністрації, робили манікюр. От скажіть, підприємці вам особисто не оголошували бойкот у перекарнях чи ресторанах? Тому що такі випадки вже мають місце у Європі. Наприклад, у Берліні є заклад, який оголосили особистий бойкот Ангелі Меркель. Такого бойкоту нам ніхто не оголошував, оскільки ми не тільки тепер після заклику президента Володимира Зеленського в умовах карантину вихідного дня підтримати ресторани і кав'ярні і замовити щось. А ми це робили дуже активно впродовж весни і літа і харчувалися практично фастфудом або замовленою їжею і постійно її замовляли. Приміщення обласної державної адміністрації, підвальні приміщення так само часу могли перетворитися і для потреб перукарів, для того, щоб підстригтися. Але от ви називаєте багато мітингів під обласну адміністрацію проти карантину, ви називаєте їх безвідповідальними. Але принаймні один із таких мітингів я фіксував, що очолив Віталій Михайлішин. Ця ситуація не зіпсувала ваші особисті стосунки, тому що ви також давно знайомі, і ви були колись його радником. Так, я був радником і помічником і Миколи Трохимовича Федорука, і відповідно всіх інших людей, включно до Олексія Павловича Каспрука, на громадських засадах. Тому я розумію, що діяльність Віталія Михайлішина, вона є політичною діяльністю. Я вважаю, що якщо він хотів захистити людей і має таке бачення, ну добре, він прийшов. Хоча я його тоді на самому мітингу ще не помітив. Мені про його присутність розповіли і показали аж після того, як моє спілкування з людьми завершилося. У серпні в коментарі ТСН ви наголошували, що люди заражаються переважно на весіллях і масових зібраннях. Водночас тоді ж у серпні під вашою гідою на стадіоні Буковина, за участі, я так рахував на фотографіях, не менше сотні осіб, відбулася руханка, де ви особисто у близькому контакті демонстрували з напарником східні єдиноборства. Учасники у відносно щільних рядах, припрошую, дихали одне на одного. Більше того, я чув, що працівники обласної адміністрації на цю подію скакали не зовсім добровільно. От як чернівецькі підприємці і прості чернівчани, переглядаючи ці фотозвіти вашої прес-служби, мають на все це реагувати? Вони мають реагувати це в такий спосіб, що голова обласної державної адміністрації є також звичайною людиною, який також може втомитися від цих піврічних карантинів. Зізнаюся, що станом на серпень місяць, друга половина серпня, також відчував, що ситуація є значно легшою, ніж до того. І заняття спортом на відкритому повітрі не вважалося аж надто такою великою небезпекою. Ініціатива була не моя, не обласної державної адміністрації, це була загальноукраїнська акція, яка мала закликати людей до фізичної активності на природі, на відкритому просторі. Ініціював її міністр спорту Вадим Гудцайт і організувало наше управління спорту та молоді. Я долучився. Дійсно, згоден з вами, що контакт був надто щільним. Стадіон Буковина дозволяв і мав достатню площі, щоб розтягнутися більше. Тобто це дійсно я помітив, побачив, і ми потім не практикували таких занять. На початку своєї роботи ви обіцяли діяти без адміністративного ресурсу, але на перший же офіційний захід у філармонії взимку, я думаю, що це було приурочено Дню Звуки, і на рухунку пізніше на стадіоні мені відомо, що приводили бюджетників і працівників ОДА. Чи все-таки, на вашу думку, працівники ОДА – це не адміністративний ресурс? Я переконаний, що ніхто людей не приводив. Я бачу, що вони прийшли у спортивній формі, і прийшли ті люди, які або є професійними спортсменами, колись займалися спортом, або сьогодні продовжують активну спортивну свою життя і діяльність, і заперечую той факт, що на спортивну руханку був якийсь адмінресурс. Коли ти опиняєшся на посаді голови обласної державної адміністрації, ти опиняєшся в якихось таких лищатах, знаєте, інертного руху попередніх службовців, які тобі розказують, що з року в рік було так, а ви знаєте, треба піти туди покласти квіти, а квіти до того пам'ятника, до іншого, згадати тих,
тих або інших. І коли це на початку тебе практично ну, зорієнтовували, що ось тепер йдемо в філармонію, я пішов добровільно і не було жодного примусу. Як туди потрапили інші люди, я не можу стверджувати. Говорю і стверджую лише одне, що ми кардинально відмовилися від такої політики. Нікого не примушуємо нікуди приходити. Якщо у людини є потреба, приходь. Відмінність ще в тому, що ми святкуємо всі визначні державні свята саме в той день, коли вони відбуваються, а не так, як було роки до нас, у попередні роки, що День Незалежності святкується напередодні, День Збройних Сил святкується напередодні. Чому? Тому що той день вихідний і шкода виходити. Тому якщо ми цінуємо наші національні свята, то треба їх святкувати саме в той день, коли вони відбулися. Я помітив, що на відміну від інших чернівецьких губернаторів, ваших попередників, ви приділяєте дуже ретельну увагу своїй зовнішності та образу. Наприклад, ваші офіційні фотокартки, я думаю, не випадково нагадують портрети вельмож доби абсолютизму, а можливо пізнього Ренесансу. І відповідно, хотів вас запитати відверто, ви помічаєте в собі риси нарцисизму? На відверте питання я можу вам запропонувати відверту відповідь. Всі люди, які мене знають ближче, можуть підтвердити, що я себе мислю все життя офіцером. І це була моя дитяча мрія, яка за певних обставин не реалізувалася в активний спосіб. І я надзвичайно гордий з того, що я є офіцер запасу українських Збройних Сил. І мій образ, він просто відповідає внутрішній конституції. Я вважаю, що офіцер не може собі дозволити бути розхлябаним, неакуратним або не якось погано виглядати. Тому сприймайте мене майже так, як у офіцерському кітелі. Але все-таки одна з ознак нарцисизму – це нетерпимість до критики. Я от неодноразово помічав, що ваше спілкування з журналістами, а також протестувальниками, дуже легко переходить на підвищений тон і навіть на взаємні образи. Ви не бачите в цьому свою особисту емоційну слабкість? Я не бачу в цьому жодного нарцисизму і не вважаю, що це мені непритаманно. Єдине, що я не терплю хамство. І коли мене запрошують до спілкування або приходять протестувальники, демонстрації під стіни обласної державної адміністрації, зазвичай я відразу виходжу без жодних запрошень. І коли 5-10 хвилин спроби поспілкуватися, з іншого боку ігноруються і на мене починають підвищувати голос, вигукувати, кричати історично щось, то для того, щоб людей заспокоїти, я також можу застосувати цей психоемоційний прийом, виключно, щоб повернути їх у формат нормального людського спілкування. Тому я не вважаю це своєю слабкістю, а навпаки сильною стороною, можу також проявити характер. Минулого року ви розглядали висування в народні депутати від «Слуги народу». Але з огляду на те, що відбувається зараз у парламенті і в самій монобільшості, яку пов'язують з «Слугою народу», ви зараз не шкодуєте, що не стали депутатом? Я абсолютно не шкодую, що тоді не здобув такої честі бути висунутим кандидатом на виборах до Верховної Ради, оскільки посада голови обласної державної адміністрації має значно більше інструментів реалізації моїх задумів і змін, які я вважаю необхідні для Буковини. В приватній розмові один із депутатів Чернівецької міської ради нинішнього скликання висловився, що Засичука вийде або вийшов би хороший мер у 2025 році. Я знаю, що вашу кандидатуру розглядали на балотування на посаду міського голови від «Слуги народу» у 2020 році. Ви задоволені тим, що партія «Слуга народу» висунула іншого кандидата? Партія «Слуга народу» має право зробити свій вибір і виборці його величність, виборець, я називаю, визначає і довіряє мандат управління таким прекрасним містом, як наші Чернівці. Єдине, що я категорично не сприймаю і закликаю наших дорогих співвітчизників, краян, чернівчан, припиніть негайно оце безпідставне обожнювання сусідніх міст і регіонів. Такого прекрасного міста, як Чернівці, немає ні Франківська, ні Тернопільська, ні Хмельницька область. У нас все вийде і все буде добре. І, будь ласка, вся сила у нас самих. Не потрібно порадників. Не здавайтеся.
іншим міським головам і не вірте, що вони зроблять вас більш щасливими, ніж ми самі на це спроможні. Ви зараз натякаєте на Романа Кличука, який використовує образи Івана Франківська у своїй агітації, і, зокрема, нещодавно його публічно підтримали міські голови Хмельницького і Івана Франківська. Я вважаю, що це зухвалий жест безсоромної такої безсоромного вмішування у наше життя чернівецьке і буковинське міських голів, які повинні дбати про добробут у своїх містах. Маєте визнання, маєте підтримку, ми з вас радіємо і вас цим вітаємо. Але ми самі розберемося і не потрібно нам тут вказувати. Це те саме, якби хтось із іншої сім'ї приходив до вас і давав вам поради, як і з ким що робити жити. Тому, будь ласка, панове міські голови сусідніх регіонів, ми розберемося без вас і оберемо найкращого. Однак дослідження, які проводив Інститут соціології Маковецького влітку цього року, свідчив, що у вас був шанс вийти у другий тур, якби ви висувалися на посаду Чернівецького міського голови, і більше того, у вас був шанс перемогти. От давайте уявимо ситуацію, якби зараз ви опанували в другому турі Віталію Михайлішину або Роману Кличуку, наскільки джентльменським був би цей поєдинок Віжмава, враховуючи, що ви давно знаєте обох, і наскільки я розумію, у вас достатньо конструктивні відносини? Я дуже дякую за таку характеристику, за таку опцію і умовний спосіб, який ви малюєте. Дозвольте підтримати його і напівжартома сказати, що я думаю, що в такому випадку вони би джентльменсько зійшли з дистанції і просто визнали би мою перемогу. Ну і на завершення нашої розмови. Ви все-таки за своєю професією історик, за призванням перекладач і науковець. І я думаю, для вас, як і для мене, екзистенційне значення мають книги. І в силу вашої роботи, я думаю, вам зараз дуже важко зосереджено читати, якщо взагалі є така можливість. Ви не шкодуєте, що втратили таку змогу і обміняли її на владу? Я не шкодую, тому що я переконаний, усвідомлюю, що це тільки невеликий відрізок мого життя, і насправді я насолодився читанням під час перебування на лікарняному. Дякую вам за ваші щирі відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM» був голова Чернівецької обласної державної адміністрації Сергій Осачук. До зустрічі.